після нашого інтерв'ю ти вперше побачиш гітариста, басиста, кахоніста, і ви будете отут прям розбирати твої пісні. Щось трошки пальці розігріть мене. Мені важливо використовувати свою внутрішню закладку. Саме тому зараз я повертаюсь до акордеону. Викладачі, які підігравали на музиці і рух, вони грали на акордеоні і грали дуже паршиво. Я пишу музику не просто для того, щоб вона залітала в тренди, я все ж таки доношу туди сенс буття. Уже є легенда Знам'янка, акордеон і прізвище Хаят. Чим більше я буду намагатися бути зрозумілим, тим менше людей будуть мене розуміти. Як так вийшло, що в 19-му році Хаят видав пісні російською? Це був час абсолютно зеленого мене. І плюс, звичайно, співпраця на той момент з мастерською. Світ загалом не розуміє, що ми стримуюча мембрана. Сьогодні на «Фабричній 12» гість, якого я дуже давно хотіла запросити, тому що його саунд дуже впізнаваний. Яка би не була пісня, яке би не було аранжування, яка би не була мова, через спів і манеру ти завжди впізнаєш, хто виконавець. Це Хаят. Різний, андерграундний, більш зрозумілий, попсовий, яскравий, душевний, етнічний. І завжди такий знайомий тембр. Я дуже рада почути сьогодні, як він заспіває із чернігівськими музикантами із єдиного мистецького простору свої бенгери, свою нову пісню. І завжди приємно споглядати за тим, як народжується магія зустрічі музикантів в кадрі. Поговоримо про музику, про війну, про блекаути, про відбір. І, звісно, про те, що тримає Україну в 2026 році. Нарешті Знам'янка їде в Чернігів. Вітаю. Вітаю. Я дуже рада, що ти доїхав. Тримаю телефон, тому що я хочу щось зачитати. Але насправді, не дивлячись на всі ці пристрасті стосовно нацвідбору, я тебе запросити хотіла дуже давно. І ти був в переліку артистів ще, напевно, більше ніж рік тому я написала цей перелік. І ти там висів як артист, до якого я не дійшла, не встигла, але ми сьогодні бачимося. Дуже рада бачити тебе в Чернігові. Дякую вам за запрошення. Чесно скажу, коли дивився ваші попередні випуски, хотілося. Хотілося завітати, подивитися, поспілкуватися, поговорити про музику, бо насправді зараз в нас не так багато майданчиків, де можна поговорити саме про якусь музичну суть, а не просто загально про індустрію. Так і є. Взагалі майданчиків не так багато, але все стосується в основному нацвідбору. Це та, що казала, що про нацвідбір не будемо говорити. В основному це більш плітки, більш якась жовта історія, а чисто якогось такого мистецького простору, де можна порозбирати суті, натхнення і глибше копнути, насправді мало. Але ще ми завжди хотіли мати такий музичний майданчик, на якому можна зіграти. І мені, як артистці, яку часто запрошували десь грати лайвом, от хотілося, щоб був простір, де можна заграти наживо таким складом, як хочеться мені, щоб це було записано, як в студії, і щоб ти цей лайв навіть міг видати, якщо тобі подобається. І мені дуже приємно, що артистам резонує ця ідея, і що артисти реально в блекаути, в відсутність опалення і світла збираються, приїжджають в Чернігів зі своїми музикантами, або розбирають з чернігівськими музикантами твори і грають наживо. Стараються і до цього відносяться, тобто витрачають час, день на цю зйомку. Мені це дуже приємно. Я сьогодні просто вночі думала над тим, скільки ми шляху пройшли, кого взагалі запрошували, скільки ці лайви всі різні. І от сьогодні ми матимемо лайв, знову ж таки, з чернігівськими музикантами. Ти ще не бачив їх. І це от для мене дуже класний момент, що після нашого інтерв'ю ти вперше побачиш гітариста, басиста, кахоніста, і ви будете отут прям розбирати твої пісні. І я прям хочу за цим споглядати, тому що це якийсь такий спаркл, такий магічний момент. І круто, що на цю авантюру йдуть артисти, що
зараз усюди, але при цьому приділяє час у цій такій камерній душевності, яка, напевно, цікавить не такий великий загал. Переходжу до суті. Ти мене завжди цікавив своїм звучанням, і на мене дуже круто, що ти впізнаваний, і тебе ні з ким не сплутаєш. І Дякую. яка би не була пісня, аранжування, форма більш попсова, більш андеграундна, все одно ти розумієш, це Хаят. І насправді дуже багато фірмачів мріють про те, щоб їхня музика була впізнаваною. І це, напевно, найголовніше, що ти маєш цінувати в собі, з моєї точки зору. Але я от вирішила спитати у чату GPT, хто такий Хаят, розкажи мені про Хаята, тому що я на собі протестувала, і для мене це було там досить неочікувано, що він сказав про мене, і це було досить тонко і прикольно. Значить, те, що мені сподобалось про тебе, що Хаят – це представник нової хвилі української поп-музики, де національна ідентичність не декор, а основа. Мені здається, що це настільки класно, влучно і це треба заслужити, щоб ChatGPT таке написав, тому що дійсно дуже багато такої фанерної етноскладової, яка точно болить мені, я думаю, точно болить тобі. І передаю слово нарешті тобі. І напевно хочу запитати, як ти сьогодні себе бачиш, позиціонуєш, відчуваєш, чи ти на своєму місці в музиці, тому що дуже багато всього, дуже багато етнофольктроніки, навіть от цього слова, якого там 10 років просто не існувало в музичному українському просторі. Як ти себе відчуваєш? Мені б хотілося почати, звичайно, з того, що дуже приємно, що ми нарешті почали цінувати своє, і навіть ті спроби, які не дуже інших артистів резонують зі мною в плані використання етніки у музиці, це все одно великий прогрес порівняно з тим, що відбувалось там 7-10 років тому, і, на жаль, нам для цього потрібно було, щоб, знаєте, нас в це ткнули носом, як то кажуть, і в нас почалася повноштабна війна, щоб ми зрозуміли, наскільки в нас є цінний ресурс культурний, до якого багато людей до цього взагалі не мало ніякого розуміння і не знали в цілому, що таке існує. Мене Apple Music охрестив альтернативою, почесно, з моїм останнім релізом, і це для мене також приємно, тому що я за весь свій шлях ніколи не боявся використовувати те, що в мені закладено. І, звичайно, намагався робити якусь більш попсову форму, потім намагався якось балансувати між зрозумілою музикою для людей і тією музикою, яку я хочу випускати. Але в якийсь момент я відчув, що мені важливо все ж таки використовувати свою внутрішню закладку, що мені не треба нічого вигадувати. Тобто воно все є в мені просто треба це розвивати. Саме тому зараз я повертаюсь до акордеону, який був частиною мого життя дуже довгий час, 10 років. Тому що все ж таки все має йти від природи, від твого внутрішнього поклику. І те, про що каже ChatGPT з приводу ідентичності, мій вокал, він такий, який є. Тобто я вважаю, що, звичайно, дві ключові особливості моєї творчості – це голос і моє бачення. Тому що воно таке трошки даркове, трошки мінорне, але це мій почерк, і я думаю, що усі люди, які пишуть самі собі музику, так чи інакше його мають. От з приводу акордеону, я насправді не знала, що ти граєш на акордеоні. Я вже коли почала готуватися, я побачила це і думаю, чому ж ти це не використовував, принаймні на тих майданчиках, на яких тебе бачила, тому що це настільки круто, це зовсім не затасканий зараз інструмент, він настільки рідко використовується. Якщо людина опанувала акордеон, це треба показати однозначно. І це круто, що ти з цим виходиш. Я вже бачила останні твої такі прес-фото, там ти вже з ним, тобі це дуже личить. Насправді це своєрідна ще одна дуже важлива складова, яку, мені здається, точно не слід ховати. І чи буде це наживо використовуватися, чи це буде в треках записуватися, чи як ти плануєш це? Так, однозначно, його буде набагато більше в моїй творчості зараз. В кінці лютого буде виходити особливий для мене реліз, в якому також буде задіяний акордеон.
І в цілому я просто завжди думав про те, що в нашій культурі акордеон завжди сприймали досить банально. Це або якийсь застільний був інструмент. Трошки по-радянськи, трошки так вульгарно, мені здається. Ну, в мене от з дитинства закладено, що акордеон – це якась типу халтура. От не знаю. Тому що, напевно, всі викладачі, які підігравали на музиці і руху, вони грали на акордеоні і грали дуже паршиво. Ну, це біль для акордеоністів, хоча це надскладний інструмент. По суті, глибокий, культурний, маю на увазі етнічно-культурний. І його можна використати дуже цікаво. І в електронній музиці особливо. 100%. І насправді ось ці стереотипні уявлення про цей інструмент, вони, напевно, якийсь момент мене даунгрейднули, тому що я дуже хотів грати в оркестрі все життя. Мені дуже хотілося До речі, бути... я також. Мені дуже хотілося бути саме солістом з акордеоном, там мрія була про національний оркестр. Але ось ці всі і коментарі якісь близьких людей до того, що ну, а що ти будеш грати в оркестрі, де в цьому розвиток, ну, треба їхати за кордон і так далі. І шлях завів мене не в консерваторію, а в педагогічний університет через це. От. Але хочу повертати, хочу робити його більш стильним, тому що все ж таки важливо тримати цей баланс між застольною музикою і якимось танго, аргентинським вайбом. Це цікаво. Так. Коли ніхто не знає, як по слідах шукати шлях, лиш серце пам'ятає і розквітає у руках. Нахили долоні до води, аби не добіде. Що ми під заревом рясним, передвісники одвічної весни. Надавили герці, каменем на серце б'є. Може напується, хай по саме танце п'є. Скільки ж ще надавили герці, каменем на серце б'є. Чи залишиться, як є, моє або б'ється, б'ється, through the torment, б'ється, б'ється, feel this moment, б'ється, б'ється, through atonement, is it what you really aim, б'ється, б'ється, faint and sour, б'ється, б'ється, darkest hour, б'ється, б'ється, sacred flower, humbly withers in the flame. Надавили герці, каменем на серце б'є. Може напується, хай по саме денце п'є. Скільки ж ще надавили герці, каменем на серце б'є. Може озоветься, чи залишиться, як є, моє або твоє. Моє або твоє. Моє або твоє. Скажу, що ми знімаємо це до нацвідбору, але вийде цей випуск після, тому ми не говоримо про результати, тому що ми їх конкретно знаємо, ще так. не знаємо. Не будемо загадувати, я просто хочу побажати тобі витримати це, тому що я уявляю, який це тиск.
І на цьому, напевно, всі про Євробачення розмови ми закінчимо, тому що ми тут зібралися не для цього, не для відбору абсолютно. Але той факт, що тебе обрали 10-тим учасником в дії з величезним відримом, як я розумію, від інших артистів, говорить про безмежну любов публіки, яку я ще по коментарях бачила, тому що все одно, як би ти не хотів не слідкувати, воно все одно десь тебе знаходить. Ти бачиш тут коментарі, навіть якимось чином вони в мене на сторінці інколи опиняються. І все одно я бачу, що люди дуже тебе підтримують. Це була величезна така підтримка, коли ти не попав у шорт-ліст. Потім була величезна підтримка, коли було голосування. Так. І що от для тебе означає отака велика любов публіки, хоча ти не артист, який усюди і в кожній, з кожного утюга, скажімо так. Ну, для мене пісня, з якою я подався на нацвідбір, вона в цілому є певним ризиком. Але я вірю в те, що без ризику нема прогресу, нема розвитку. І якщо не закидувати цю вудочку, що є така музика, що вона достойна представляти країну, то люди ніколи в цілому про неї не дізнаються. І для мене ось цей великий відрив в голосуванні, він просто був показником того, що в нас достатньо свідоме суспільство. І це мене дуже тішить, тому що я пишу музику не просто для того, щоб вона залітала в тренди. Я все ж таки доношу туди сенс буття. І для мене в цілому музика, особливо сьогодні, це дзеркало нашого часу. Я вже десь сказав про те, що... Можна повторюватися. Да, про те, що хочеться, аби через енну кількість років, коли, дай Бог, все закінчиться, і будуть згадки про те, що в культурному плані відбувалося з Україною за ці роки. І мені дуже хочеться, щоб там була музика, яка дуже чітко резонує з часом, в якому ми живемо. Це серйозний запит і велика відповідальність так само. Коли я, знову ж таки, готувалася до зустрічі з тобою, я подивилась багато інтерв'ю із тобою. У мене вперше, що склалося, як думка про тебе, що ти дуже душевна людина. Оце було саме перше не про те, що ти класний музикант, чи ти експериментуєш, чи ти маєш цю таку, як для мене, трошки східну українську складову. Ну, про це ми знову ж таки поговоримо, бо в цього є бекграунд і коріння. Але ти такий якийсь м'який в гарному сенсі. І як ти, будучи такою точно емоційно субтильною, як на мене, людиною, витримуєш всі ці шоу, оцей конвеєр, як ти кажеш, десь ти казав, цих відборів реаліті-шоу, тому що ми говоримо про те, що ти брав участь дуже багато в якихось цих саме фабриках, де, мені здається, і до музики, і до людини в цілому ставлення супер поверхневе, з тиском, і дуже складно в цьому не втратити взагалі інтерес до того, щоб займатися далі музикою. Це правда. Я роблю акцент на тому завжди, що я в першу чергу людина. Потім я музикант, потім все інше. Тому що для мене неможливо виокремлювати себе і те, що в тобі закладено, бо воно прямо впливає на твою творчість. Я просто простий, такий, який є. Я нічого не вигадую, ніяких собі конфітюрів. Я з маленького міста, з периферії, пишаюся щось звідти і своїм корінням в цілому. Тому мені здається, що в першу чергу та аудиторія, яка в мене є, вона мене цінує не за якісь мої там здобутки, навіть там іноді є коментарі, що там смазливе личко чи щось таке, а просто за те, що я в першу чергу резоную для них як людина. І це для мене надважливо. Ти так тепло говорив про дідуся, і це, звісно, що як для онуки дуже знайома тема, і взагалі про родину як базу. Це велика рідкість. Як правило, є або такі, знову ж таки, якщо беремо смазливе личко історії, що ти тут мачо-мен, хоча ти насправді можеш бути взагалі не ним. Я маю на увазі, це той одяг, який дуже часто публічні люди на себе надягають. Або якісь історії такі, тобто родина, база, дідусь – це не найпопулярніша теза, на якій
роблять свою історію або легенду артисти. Але мені здається, в тебе, в принципі, дуже багато складових, які не треба вигадувати, тому що вже є легенда. Знам'янка, акордеон і прізвище Хаят. Мені здається, всі ці складові вже дуже щось цікаве, дуже цікавий мікс. Я дуже люблю неймінг і фанат різних назв. Я люблю, коли у гурта або в артиста класна назва, і це завжди мене спонукає до того, щоб я познайомилася із музикою. І коли я дізналася, що Хаят – це прізвище, я подумала, ще один плюсик. Ну, це дуже прикольно. Що таке прізвище, що ти нарешті, дякуючи Богу, написав правильно звук «х». Так. І за це також великий респект. Але Вже це відмітили нарешті. Роки йдуть не дарма. Але це дуже приємно, що отакий мікс народжує все одно щось пов'язане з українською ідентичністю, але для мене вона все одно має оцей фльор східної або якоїсь азійської атмосфери, азійської історії. І якщо етнічна історія в нас дуже багато якими артистами використовується, переосмислюється, то в тебе вона досить своєрідна, впізнавана, знову ж таки, я про це кажу. І хоч це електронна музика, хоч це співи, беки, семпли народні, але вона має чіткий, своєрідний, характерний звук. І він досить міняється з роками. І що цікаво, як на мене, спочатку він був набагато більш андеграундний. Зараз ти пішов в більш таку популярну історію. Це пісенна форма, це якась така, як на мене, більш зрозуміла музика для мас. Напевно, по формі, по меседжах, по аранжуваннях в першу чергу. Це свідомий шлях, чи це те, що ти відчуваєш, чи це кон'юнктурщина, чи це потяг до більш масової аудиторії, переглядів, чи це уже твої висновки з оцього музичного конвеєру. Що це? Чому отакий шлях від андерграунду, де ти був признаний багатьма, і це критиками, наприклад, і аудиторією, і це треба заслужити, знову ж таки. І ти йдеш в таку більш естрадну історію. Тобто, це досить свідомий і, як на мене, такий важливий, небезпечний крок. Скажу, що в цілому, просто почну з кінця, що я повертаюся до цього альтернативного звучання, бо я поплавав в тому морі і зрозумів, що мені там не дуже комфортно. Тобто я як автор, звичайно, дозволяв собі писати в моменті. От я відчув в моменті, і там написав якусь більш зрозумілу пісню, більш зрозумілу музику. Але з часом я почав розуміти, що глядач і слухач мій, він все ж таки максимально резонує саме тоді, коли я пишу музику неформатну. І я просто для себе викремив, що чим більше я буду намагатися бути зрозумілим, тим менше людей будуть мене розуміти насправді. Це класно сказано. І це від мене велика радість, що ти повертаєшся до більш андеграундного звучання, тому що бути не таким, як всі, мріють всі. А свідомо від цього відмовитись, це як втратити частину себе і в результаті частину аудиторії. Темно, наче вночі я тебе шукаю, хочу розчинити страх, що стигне на устах. Холодно, у скронях вже не втримати, в долонях нездійснені сни. Ти їх залиш мені, напевно, даремно.
так темно. І тому на душі так темно. Невіднайдені відтінки, перегорнуті сторінки нашого життя, так прагнуть каяття. З часом має все минути, варто назавжди забути ту останню мить, та все ж нехай болить, напевно, даремно блукали у пітьмі, та мені темно, так темно, і слів не вистачає, тримаю чи втрачаю, мені темно, так темно, шляхом одним окремо, і тому на душі так темно. Так темно. Мені темно, так темно. А що хотіла запитати от щодо якраз оцієї кон'юнктури і сольного плавання. Ти дуже довгий час був без лейблу. І от зараз відбувається новий твій етап. Ти сказав, що ти починаєш роботу із лейблом Енко. Так. Ну, я так розумію, що це свідомий вибір. Що тебе змусило все ж таки приєднатися? Це, знову ж таки, дуже серйозний крок. І відмовитися від тої свободи, про які багато артистів, особливо на фоні всіх тих скандалів і нещодавних, які є між артистами і лейблами. Це часті історії в світі, не тільки в Україні. Але ти крокуєш сюди. Ну, поки що наша співпраця, вона суто в форматі артист-видавництво. Угу. Тобто, я не знаю, ніколи не кажу ніколи, але навряд чи я колись піду в формат, де мені будуть диктувати, що мені робити. Це просто за моїм характером, за моєю природою неможливо. Але поки що це такий формат, і мені просто важливо було підключити саме до релізу, який буде виходити ось дуже скоро, і до пісні до нацвідбору, саме команди і безпосередньо Енко, які мають дуже високу компетенцію в Євробаченні. Тобто, які возили вже артистів, які перемагали, які знають, як працювати з промотуванням музики, бо музика, яка мною представлена цього року на нацвідборі була, і музика, яка виходить після, вона потребує додаткового пушу, тому що, я ж кажу, я повертаюся саме до альтернативи, і я розумію, що там треба все ж таки більше підключати вже компетентних людей в плані промоції. Бо, чесно скажу, я за своєю суттю не бізнесмен взагалі. Ну, це і Я добре, творча насправді. одиниця. Коли людина займається всім одразу, то виходить погано. Музикант має писати музику. Я побачив, що твій альбом 19-го року виходив на мастерській. Так. Це мене досить здивувало, тому що я взагалі не знала, що ти мав колаборацію з цим лейблом. І я послухала цей альбом, і моє здивування було, що там купа російськомовних пісень. Тобто, як так вийшло, що в 19-му році Хаят видав пісні російською? Це Ваня якби насправді вмовив, чи це твоя якась така на той момент була точка зору, що це потрібно для того ринку? Ні, це було абсолютно не для того ринку. Просто в мене є ще й родинна передісторія. Пов'язана. Я в цілому багато років свого дитинства провів на Кубані.
От, зі своїм дідусем, до речі. І з його прабабусею. Вони самі з української діаспори, і це перше місце, де я в цілому почав в себе поглинати етніку. Тобто вона була така діаспорна, але це було моє перше знайомство, і це був час абсолютно зеленого мене, коли я прощупував, я писав просто те, що пишеться. От, і в тому альбомі дійсно є декілька російськомовних пісень. І плюс, звичайно, співпраця на той момент з мастерською, яка не Фільтрувала. не фільтрувала особливо позиційно нічого. Навпаки, тому напевно, сталося. навіть в якомусь сенсі. До речі, в тебе з Юлією Юріною дуже багато спільного. так. І у вас навіть є трек «Веснянка». Це коли вона ще була в складі Юко. Дуже класний трек. Дуже класно ви там всі звучите. Дякую. І це прям супер класно. Юріну я дуже люблю. Ось подою хату, ой буду кохати, не будеш зі мною, сіди горя драти, не будуть рученьки, сорочечку брати, личенько біленьке, стану цілувати. Мені дуже приємно, що всі, хто чимось відрізняється в музиці, яка працює з етно, вирізняються саме ті, хто фольклористи в своїй основі. Тобто, коли це пластмасовий проєкт, куди вставляються семпли продюсерам, тому що модний зараз звук сопілки, цимбал, Так. бандури, трембіти, і напихайте з прямою бочкою, і все вийшло класно. Це не працює. Працює, коли людина шарить. А багато, як виявилось, наших артистів, які відомі, які розбираються в електронному продакшені, вони, по суті, свої також фольклористи або їздили в експедиції. Я знаю, що ти їздив в експедиції саме на Кубані. Знову ж таки, і це ще один погляд на українську музику. І з того боку, і він також дуже цікавий, яскравий, і мені здається, от цим також вирізняється оця етнічна складова від тої, що була саме всередині країни. Перейдемо до сьогодення, воно важке, насправді, воно виснажливе, і оце та зима, якою лякали, вона нарешті сталася. Так. І я не уявляю, як можна функціонувати в цьому, коли база не закрита, із серії просто кудись зібратись, як жити сім'ям, з дітьми. Це окреме питання, те, наскільки виснажливий цей період для звичайних людей, для військових людей, для всієї країни. Але, знову ж таки, в черговий раз я щаслива від того, що ми єднаємося, що у нас вечірки, тому що немає світла, і сусіди влаштовують просто барбекю, або включають музику, або грають діджей-сет, єднаються, тріснули батареї, щось придумується. І я думаю, що це наших сусідів просто дивує, і вони не можуть уявити, як так може бути. Що от все робиться, щоб нас знищити, а ми все одно протистоїмо цьому настільки красиво. Не романтизую зовсім цей період, тому що це дуже важко. Але при цьому ми це переживемо. І я розумію, і що ми в цьому готуємося до якихось відборів і робимо це з таким максимальним втіленням ідей на найвищому рівні. От в ці блекаути, що тебе надихає, чи опускаються в тебе руки, чи ти думаєш про те, які релізи далі будуть. Тому що інколи, коли я думаю про свої релізи, я думаю, камон, які релізи? Немає навіть світла, щоб той реліз скачати. Не те, щоб там приготувати і все для цього зняти і записати. Як ти цю реальність оцінюєш? Наскільки вона тебе або надихає, або демотивує? Угу. Як ти співіснуєш от з тим, в чому ми живемо? Насправді, чесно скажу, кажуть, що війна не може надихати. Вона може надихати і в негативному плані. Я намагаюся перетоплювати всі свої емоції, всі свої переживання, все, що зі мною відбувається, не творчість. Я не знаю, як в мене це виходить, чесно. Воно просто пишеться, і слава Богу, поки цей шлюз відкритий, я пишу. Але, звичайно, це не може не впливати на тебе особистісно, і музика від цього змінюється. І в нас же насправді то, розумієте, нема вибору. Ми настільки всередині зашкарублі, на жаль, стаємо, що, наприклад, коли людина випускає якусь пісню, не подумавши мільйон разів про те, що вона може визвати тригерну реакцію, вона викликає дуже великий дисбаланс у суспільстві, і суспільство можна зрозуміти. Але якщо
знаєте, не хочеться, щоб митці просто позакривали рти в свій момент і боялися щось сказати, тому що це також неправильно. Однозначно, у нас суспільство дуже реактивне і часом дуже жорстоке, і воно як швидко закохується, так воно швидко і розкохується. І ти в інтернеті можеш що завгодно написати, тобі нічого за це не буде. І я думаю, що ти, в принципі, до цього дуже звик, тому що ти проходив школу всіх цих... тобто я не уявляю взагалі, як можна це людині з нормальною самооцінкою просто вивести в цілому. Це прекрасний тренажер, да, напевно, для всіх кризових ситуацій потім в майбутньому, як можна із цим співіснувати. Минулого року ми питали всіх гостей про те, як для них звучить українська музика. І, в принципі, єдина відповідь була від всіх митців абсолютно різного спрямування, різного позиціонування – це, що вона звучить. І вона дійсно звучить. Вона звучить гучно, вона звучить по-різному, вона звучить якісно, яскраво, і на все є своя аудиторія. В цьому році я би хотіла почати з тебе і запитати наступне. Як ти думаєш, який меседж від України ми можемо дати світу? Це може бути речення, це може бути ціла думка, це може бути одне слово. От, наприклад, на своєму досвіді я зрозуміла, що Україна – це про одне поняття – всупереч. І для мене це життя всупереч, релізи, це ці блекаути і те, що ти на роботі о 8-й і все працює. Це діти в садочках, які вчаться, школярі. Тобто те, що ми співіснуємо в усьому цьому, живемо, квітнемо і плануємо, і ми в цьому єднаємося. І я розумію, що все це відбувається всупереч. Особливо важко це робити, звісно, коли весь світ в тебе не вірить, і що жоден наратив не підтримуючий в цілому. І те, що ми, мені здається, на 4-му році залишилися такі, можливо, єдині з вірою в себе, але все одно доводимо абсолютно протилежні прогнози. Як думаєш, який меседж може Україна передати світові, або як ти бачиш от наш якийсь такий відбиток, що світ може навчитись від нас, отримати, який досвід і взагалі, я вже дала багато вводних. Я думаю, що сьогодні, на 4-му році війни, на жаль, чомусь світ загалом не розуміє, що ми стримуюча мембрана. Вони не розуміють, що ось якось вони так, мені не подобається, як вони навіть в новинах це подають, як вони це романтизують. От, те, що ми тримаємось, це дійсно просто якась прокинулась серцевина в людях, яка диктує, що в тебе немає вибору, ти або на цій довгостроковій дистанції здаєшся на відрізку, або намагаєшся пройти свій шлях від точки А до точки Б. І ось саме, якщо англійською no matter what, це було б прекрасно. Але якщо українською, то я би все ж таки сказав цю фразу, що перемагає тільки той, хто йде до кінця. Дякую. Тому що ми йдемо до кінця. Я вважаю, що всі митці сьогодні, всі представники культурної індустрії, вони тут саме, це вже той залишок, який ставить на карту все. Це ті люди, які вірять в те, що Україна є майбутнє і хочуть, щоб в цього майбутнього і були якісь культурні надбання. Я думаю, що ми всі робимо максимум, звісно, підтримуючи волонтерів, підтримуючи армію, роблячи світ тих, хто нас тримає, дає можливість тут записувати це інтерв'ю більш-менш комфортним, допомагаючи, донатячи з наших виступів. І я дякую всім митцям, звісно, хто до цього долучається. І, звичайно, я дякую всім військовим, волонтерам, їх родинам, хто дає можливість на 4-му році, коли зневірилось уже все, давати нам можливість зустрічати, знову ж таки, світанки.
Я рада, що ти в цьому просторі, що сьогодні Знам'янка приїхала в Чернігів. І я дуже рада, що сьогодні відбудеться оця колаборація з єдиним мистецьким простором, з чернігівськими музикантами. Для мене це дуже важливо бачити, як зустрічаються різні міста в одному просторі, в одній миті, розбирають пісню і грають її наживо. Мені здається, що це завжди якийсь меджик – почути свою пісню в новому якомусь звучанні для самого себе. Тому що коли ти виступаєш, наприклад, постійно з плейбеком, глянути на пісню акустично – це дуже корисно, тому що вона відкриває суть, чи є пісня. Це я щодо своєї творчості, напевно, зараз більше Це даю дуже, референс. до речі, дуже гарна думка. Так, коли акустика, ти одразу розумієш, Ти перевіряєш, чи є Так, взагалі пісня, чи так. немає. Я дуже тобі дякую за те, що ти доїхав. Я бажаю тобі дійсно успіху, я бажаю тобі витримати те, що попереду, тому що це не настільки про музику, це про нерви, мені здається, в цілому, всіх абсолютно. Тому витримати це. Бажаю, звісно, повернути акордеон в свою музику і те найяскравіше, що в тобі є, а його дуже багато, зібрати докупи і плекати це, і показувати людям найкраще, що в тебе є. І вони люблять, коли з ними чесні. І мені здається, 100%. це відіб'ється ще більшою любов'ю публіки, яка в тебе вже є, і вона безмежна. І я бажаю тобі дуже великої підтримки і, звісно, нехай українська музика і в 26-му році звучить, і звучить всупереч, і звучить no matter what. 100%. Дякую. Ми йдемо по одній прямій, поки морок збиває сніг. В нас було так багато мрій, а тепер лиш одна на всіх. Кажуть, віра вгамує біль, та не змити водою гріх, не зцілити ран моїх, не загоєних. Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому, де ми є невідомо, разом будемо трохи ще, не лишай мене самого одного. Течією своєю плив, хтось, напевно, когось любив, тільки непереборний гнів, серце попелом не накрив. Скільки їх у тіні вогнів, скільки їх у весняний сніг, вже схилило своїх голів, нецілованих. Разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому, де ми є невідомо, разом будемо трохи ще, не лишай мене самого одного.
прошу, почуй мій крик, разом станемо під дощем, не розкажемо нікому, нікому, дамо я невідомо, разом будемо трохи ще, не лишай мене самого одного. Не лишай мене самого одного. Щось трошки пальці розігріти надо. Бас він далі вище йде. Так, щось мені це не подобається. Секунду.